Буду по-нашому говорити, бо ми давно все по-нашому говоримо. І Челядник, коли вже дожив до 80 років, то міг поговорити дуже много всякого. Побудати так, як дають по 15 хвилин, та і не вклалося. Але я теж хочу зволнований, бо на протязі життя людина чимось займається та отримує якісь нагороди, якісь признання, і це завжди радує. Але ця нагорода, вона якось мені ближе до серця, і я попробую тепер повісти чому. Бо людина може жити в будь-якій країні, людина може навчитися на будь-якій мові говорити. І це нормально. Але є, як кажуть у Мадярі, оняня, рідна мова. І як ми тепер говоримо по-нашому, то русинська мова, або по-нашому говоримо, то є моя рідна мова, яку я навчився в дитинстві. Потім я вже навчився і по-мадярськи, і по-російськи, якось щось інше. Але це рідне. І коли є така фундація, чи як то русинів, і тебе признають як русинського, і дають таку нагороду, то вона близька до серця. Тому я дуже радий і дякую. Дякую за все, що так відзначили. Я розумію, що кожна людина, якщо вона чимось займається, то вона ніколи не доходить до кінця. Коли пішов до кінця, то вже тобі можеш казати, що